Росіяни протягом доби знову обстрілювали Очаківську громаду. Утилізація будівельного сміття. В Миколаєві шукають площі під складування уламків, які залишились після ворожих обстрілів. Російські війська протягом доби від 23 березня двічі завдавали ударів по акваторії Дніпробузького лиману Очаківської громади. Про це повідомила Миколаївська обласна військова адміністрація. Армія Російської Федерації била з мінометів у 14.43 та 15.19. Загиблих та поранених немає. На решті території області обстрілів не зафіксовано. В Миколаєві 24 березня завершено опалювальний сезон. Таке рішення прийняв виконком міської ради. Постачання тепла припиняють всюди, крім лікарень та деяких соціальних об'єктів. Теплопостачальникам доручили відключити тепло в технологічній послідовності та з урахуванням експлуатаційних вимог не пізніше 5-денного терміну з дати прийняття рішення. Розрахунки вартості послуг, нарахування пільг та субсидій для населення виконуватимуть, виходячи з фактичних дат відключення житлових будинків від постачання. Станом на 24 березня 2023 року в Україні не спостерігають суттєвого зростання нових випадків захворювання на туберкульоз. За даними Центру громадського здоров'я, протягом 2022 року захворіли приблизно 18,5 тисяч людей. Про це йшлося під час брифінгу в українському медіацентрі, який був присвячений Всесвітньому дню боротьби із туберкульозом. Приблизно 20% населення України відчуває дефіцит медичної допомоги. Це пов'язано із війною. Частина людей живе на окупованих територіях і не має можливості обстежуватись. Дехто переїхав до інших регіонів і не звертається до лікарів. Тому, каже заступник міністра охорони здоров'я Ігор Кузін, зростання статистики щодо туберкульозу фіксуватимуть у післявоєнні часи. І якщо людина спостерігає у себе симптоми хвороби, треба негайно звертатись до сімейного лікаря. Підвищення температури тіла, найчастіше вони незначне підвищення температури тіла, це кашель, це втома, і цей стан, він має триматися щонайменше 2 тижні і більше. Якщо такі симптоми є, це є ознакою того, що людина має звернутися до свого сімейного лікаря. І я би також хотів тут, може, певним чином розвіяти певний міф про те, що зараз ми використовуємо доволі високочутливі і швидкі методи детекції туберкульозу. Якщо раніше треба було чекати певний час, допоки результати досліджень стануть відомі, то зараз ми використовуємо молекулярні методи на кшталт того, як ми використовуємо для діагностики ковіду. Ці системи називаються системи GeneXpert, і вони дозволяють діагностувати туберкульоз максимально швидко. Олена – медична працівниця. Обличчя дівчина просить не показувати. Жінка перехворіла туберкульозом, перенесла операцію. Після цього народила здорову дитину та продовжує працювати у медичному закладі. У мене не було ні температури, ні кашля не було, ні потери веса. Вообще я этого не ощущала. Я просто мені нужно було зробити воєнний білет, так сказати. Мені просто оставалося там місяць до флюорограми. Я просто пішла його переділила і так от виявили. Головний профільний медичний заклад із початком повномасштабного вторгнення роботу не припиняв. Були деякі складнощі. Інколи лікарі по кілька діб ночували в лікарні. Декому довелось орендувати житло ближче до фтизіопульмонологічного центру, розповідає директорка закладу Ольга Пархоменко. Перебої з транспортним сполученням, проблеми з логістикою медикаментів до районів, особливо до тимчасово окупованих територій. За допомогою військових, за допомогою волонтерів, за допомогою наших лікарів, нашими власними силами було забезпечено безперебойне постачання протитуберкульозних медикаментів до районів і безпроривність лікування наших пацієнтів. Зараз в цьому закладі на стаціонарному лікуванні перебуває 109 хворих. 90% з них мають важкий перебіг хвороби, говорить Ольга Пархоменко. Троє людей у відділенні інтенсивної терапії. Якщо ви відчули симптоми, характерні на туберкульоз, такі як кашель більше 2 тижнів, слабкість, втрата ваги з незвизначених причин, підвищення температури тіла, пусть навіть незначна, але протягом достатньої кількості часу, необхідно звернутися до сімейного лікаря. Або до будь-якого центру первинної медико-санітарної допомоги, отримати там консультацію та обстеження, говорять медики. Протягом останніх 6 місяців у нас спостерігається тенденція до погіршення ситуації з захворюваністю на туберкульоз. Збільшується кількість випадків туберкульозу
Так, порівняно з минулим роком, за январ, за січень-лютий 2023 року, у нас захворіло майже на 40 осіб більше, ніж в 2022 році. Особливу занепокоєність викликає підвищення рівня захворюваності дітей. У нас за 3 місяці цього року захворіло дітей 8 осіб. Порівняно з минулим роком це було 2 дитини. Зараз в лікуванні застосовуються передові європейські препарати. Процедура та строк лікування змінились. Раніше воно тривало близько 2 років, зараз 6-8 місяців, розповідає медична директорка закладу Світлана Стригуль. В пріоритеті – амбулаторне лікування. Всього на сьогоднішній день у нас перебуває близько 450 хворих на туберкульоз. Вони отримують лікування переважно в амбулаторних умовах, у сімейних лікарів. І вік таких пацієнтів переважно це від 30 до 40 років, тобто працездатне населення, яке переважно хворіє. Первинним обстеженням на туберкульоз є дослідження мокротиння на мікробактерії туберкульозу. Цей аналіз можна здати в будь-якому центрі медико-санітарної допомоги, говорить Світлана Стригуль. Потім цей біологічний матеріал доставляють до опорної лікарні. Після досліджують у фтизіопульмонологічному центрі. Результати повідомляють у центрі первинної медико-санітарної допомоги. Олександр Гордієнко, Євген Мінаков. Суспільне. Новини. Миколаїв. Тетяна показує свою квартиру, пошкоджену внаслідок російських обстрілів. Сталося це 13 жовтня 2022 року. Тоді, після атаки цивільного об'єкту, загинуло 7 людей. Жінка згадує, як подвір'я було завалене уламками будинку та речами зі зруйнованих квартир. З тих пір, говорить, завдяки комунальним службам ситуація покращилась, але не вирішилась. Хотілося б потепління, сонячні лучи встретить, коли во дворі наведен порядок. Немного насторожує нас, коли вітряні погоди, дом все-таки під воздействием атмосферних осадок і вітру розрушається. І коли виходиш в вітряну погоду з опаскою, тому що якісь конструкції можуть свалитися. Тетяна каже, через руйнування нині живе у сусідів. Попри засмічені околиці, претензій до влади немає. Я так розумію, що ці камні навіть можна десь і використовувати, ті ж самі панелі. Може, у мене так думаю, чому не вбирається, може, все-таки на цей будівельний мусор є свої якісь плани. А ось Алла живе в триповерховому будинку поблизу знищеного росіянами студентського гуртожитку. То вот это вот надо уже убрать. Ну, это напоминание нам такое, когда был прилет, вот это. Її будинок в момент обстрілів вистояв, але конструкції гуртожитку полетіли на подвір'я, каже жінка. Все своїми силами ми все это камни все повиносили, мусор убрали, это саме дорогу ту розчистили, там же ж нельзя було пройти. За даними районних адміністрацій, внаслідок російських обстрілів в Миколаєві утворилось приблизно 22 тисячі кубічні метри будівельного сміття. Ці відходи потрібно відсортувати, а небезпечні матеріали, такі як ртуть чи пластик, утилізувати, каже екологиня Інна Тимченко. Небезпека, перш за все, в тому, що невідомо, яка їх морфологія. Тобто, який склад цих відходів, це несе загрозу таку, як і несе будь-який вид сміття, від відходів, які починає розкладатися, виділяти забруднюючі речовини, токсини або потрапляти в ґрунт. Після сортування уламки конструкцій місцева влада планує використовувати як вторинний будівельний матеріал, говорить перший заступник міського голови Віталій Луков. То на даний час йде таких три напрямки, два основних напрямки – це пошук компанії, партнера, яка могла б приступити до переробки будівельного сміття, яке є в місті внаслідок руйнування. Також закупівля власного такої машини, яка буде подрібнювати бетон, цеглу. Також звернулись до посольства Данії з проханням надати нам таку машину ще одну. Крім техніки, також потрібні експертні висновки і проєктна документація. Та є ще одне нагальне питання – пошук місця для полігону. Департамент житлово-комунального господарства розробляє
такі місця, майданчики разом з обласною державною адміністрацією, де можна поки що складувати дане сміття для того, щоб потім можна було його переробляти. Проблему будівельного сміття будуть вирішувати в 2023 році, каже Віталій Луков. Конкретні терміни поки невідомі. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв. Отак. Виготовлення такого маскувального костюма займає в середньому 3-4 дні, говорить Рената, яка привезла цю технологію із заходу України. Залежить від кількості залучених людей. Довго нарізати, швидше плести, говорить жінка. Рената розповідає, чим такий тип хухі, так тут називають маскувальні елементи типу кікімора, відрізняється від тих, які роблять зазвичай, коли нашивають стрічки тканини на елементи одягу. Відрізняється прежде всього легкістю. Ця конструкція буде вісити не більше 1,5-2 кг. Тобто це легко. І за счет того, що тут використовується спанбум, він не промокає. Якщо на тканину попаде вода, то одежда становиться важкою. Так? Це не буде важко. Для зручнішої та швидшої роботи жінки спорядили спеціальний мольберт. Так вони називають цю дерев'яну конструкцію. На нього натягується сітка та починається процес нав'язування спанбондових стрічок та смужок звичайної мотузки. І те слугує маскувальними елементами. Це у мене дуже важливий крючочок, бачите? Ну, це не обов'язково, щоб було так. Ну, у мене такий, я собі взяла, він яскравий, бо можу його загубити десь, тому він яскравий. Просто беремо крючочком, бо є сітка більш крупна, то можна пальцями. Це м'яка трошки, то беремо крючочок. Протягуємо, це дуже, дуже легко, протягуємо той, через той і зав'язуємо. Легко, приємно, бо робимо це для того, щоб хлопці наші лишилися, саме головне, живими і здоровими. Потім виробу надається форма костюму. Ділається квадрат, вирізається під рукава, і з того, що залишилось під рукава, ділається капюшон і в'яжуться дві частини, які потім сплітаються, в результаті от саме крайня кікімора, яка там висить, вона вже готова. Рибальські сітки, які зараз в роботі, прислали знайомі Ренати з Польщі. Спанбондом допомогли волонтери з Одеси. Частину закуповували власним коштом, частину знайшли миколаївські волонтери. Рената на телефоні показує зворотній зв'язок від хлопців, які вже застосовують такий тип маскувальних костюмів. От здесь я знаю, що здесь лежить чоловік в той кікіпорі, яку ми зробили. Який красивий закат, да? І нічого не видно, але він там є. Это такое, вот такой отчет нам прислали ребята. Матеріал, з якого нарізають П-подібні стрічки для зручнішого плетіння – спанбонд, зазвичай використовується як агроволокно або у галузі виготовлення меблів. Він дороговартісний та й знайти його нелегко, говорить Рената. Проте маскувальні костюми все ж їдуть на фронт. Унікальна находка, благодаря нашим дівчатам, які привезли нам таку мастерство делать. Рената, Таня, Наденька. Начинали мы делать с белых, и у нас было несколько штук белых. Потом пришли уже на весенний-летний вариант, и у нас в общей сокупности где-то 10 уже ушло. 14-е, уже вот 14-е, и дальше мы приняли заказ еще на 10, на 9 штук. Это будет в виде пончо. И дальше ребята узнают про нас з других підрозділень, так же само будемо приймати закази і віддавати їм. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв.